Не ложкою, а руками. У їдальні однієї зі шкіл Дніпропетровщини обіди накладають без приборів. Відео, де жінка руками насипає кашу, обурило мережу. Батьки вимагають пояснень від керівництва школи. У ситуації розбирались наші журналісти. Жінка у фартуху, руками без рукавичок, накладає кашу в тарілки. Так роздають їжу у шкільній їдальні Черкаського. Це відео сколихнуло соцмережі. Я учился 11 лет в этой школе, старшая дочка учится в школе, сын будет в этом году идти в эту школу. И как-то, ну, было не по себе. Відео знімали в цій їдальні. Зробили це учні, якими призначалася каша, розкладена руками. Директор показує кухню. Каже, столових приладів вистачає, а дотриманню санітарних норм завжди приділяли особливу увагу. Максимально механізована школа для того, щоб забезпечити харчування дітей відповідно до санітарно-гігієнічних вимог. Що ж сталося напередодні, пояснити нікому. Співробітницю харчоблоку, яка, як виявилося, була підсобною робітницею і взагалі не мала права роздавати їжу, тут же звільнили. Кухар не змогла пояснити, чому не зупинила порушницю. Я ж на роздачі, ложка і роздаточна на тарілці. А потім я просто відійшла, потім підійшла і смотрю, вона просто кинула в тарілку. Героїні відео 72 роки. Третину життя пропрацювала в цій шкільній їдальні. І завжди була зразковим працівником, запевняє директор школи. Як з нею це вийшло, не знаю. Дуже соромно. Перед батьками, перед самим собою, перед владою. Звільнена співробітниця спілкуватися погодилася тільки телефоном. Та ми ложкою розкладали. Ну, Василина, як же ложкою, коли ж ви ж бачили відео? Ми ж показували вам відео сьогодні зранку. Ну, пробачте мені, я не думала, що воно таке случиться. Інспектори з управління освіти зібрали колектив школи, аби вислухати пояснення. Кажуть, наполягатимуть, що працівницю їдальні звільнили не за власним бажанням, а за статтею. Нанесла загрозу здоров'ю та життю дітей. Факт прикрий, факт ганебний. І я б не хотіла, щоб він перекреслив би всю роботу даної школи. Догану з позбавленням преміальних оголосили і кухареві, яка попросила допомогти з роздачею їжі підсобного робітника. А сьогодні чиновники зібрали директорів всіх шкіл району на екстрену виховну бесіду. Мирослава Клячева, Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.